обставин. Зараз ваша активність знижена. Необдумана обіцянка може ускладнити особисте життя. Візити та поїздки не принесуть видимих результатів. Спробуйте повернути справу так, щоб криза плавно перейшла в початок нової справи. Відпочивати краще в сімейному колі або на самоті. Тілець. Початок тижня обіцяє бути вдалим, проте зірки не радять квапити події. До будь-якої справи приступайте тільки після того, як ретельно зважите всі наслідки. Ваша життєва енергія знаходиться в нестійкому стані. Не рекомендується розширювати сферу діяльності, займатися новими справами або давати поради. Не шукайте нових шляхів, ідіть старими, перевіреними стежками. Близнюки. Зірки не рекомендують проявляти активність у професійній сфері. Уникайте різких суджень і висловлювань, про які потім доведеться пошкодувати. Зірки не радять розраховувати на успіх і в любовних справах. Відносини між партнерами швидше за все загостряться, спливуть старі образи, проблеми, ревнощі. Рак. День буде цілком сприятливим. Ви зможете, прорахувавши і продумавши всі варіанти, приступити до виконання намічених планів, розширити сферу діяльності або зробити прорив у вирішенні старої проблеми. Вам допоможе нестандартний підхід до справи і новизна мислення. Для вас зараз краще індивідуальна робота, ніж колективна. Лев. Початок тижня характеризується зниженням життєвого потенціалу. Невирішені проблеми в особистому житті або зроблені раніше зобов'язання вимагатимуть негайного вирішення. Краще провести вільний час в сім'ї. Діва. Слід уникати активності в справах, приймати або давати поради. Вирогідні помилки при оформленні документів, труднощі в навчанні і викладацькій діяльності. Особливу обережність слід проявляти працівникам бюджетної сфери. Удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Терези. Пасивний день. Не рекомендується розширення зв'язків, початок нових справ. Утримайтеся від рекомендацій і порад. Багато з них виявляться ілюзорними і нереальними. У відносинах між близькими людьми можливі ревнощі. Особливо це стосується чоловіків-терезів. У жінок може виникнути загальне нездужання або втома. Скорпіон. Небезпечний день. В першу половину дня можливе загострення хронічних захворювань, травматизм. Дотримання всіх заходів безпеки допоможе позбутися від неприємностей. Можна уникнути конфліктних ситуацій, проявивши проникливість і мудрість. Проведіть другу половину дня в тісному сімейному колі. Це зробити просто необхідно. Ви починаєте віддалятися від сім'ї. Стрілець. Сьогодні не рекомендується розширювати сферу діяльності, шукати нові джерела заробітку або займатися новими справами та давати поради. Намічені плани сьогодні не збудуться, а починання зазнають краху. Уникайте властивих вам різких суджень і висловлювань. Козиріг. Несприятливий період. Вирогідні спокуси, потурання своїм примхам, помилки при оформленні документів, труднощі в навчанні. По можливості скоротіть спілкування з оточуючими людьми, можливий негативний вплив або провокація, сон напередодні, віщі. Водолій. Спостерігається емоційний підйом. Ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості для зміцнення свого становища. У другій половині дня емоційна вразливість може стати причиною сварки і непорозуміння з близькими людьми. Риби. День символізує перемогу над собою, досягнення намічених цілей та боротьбу зі спокусами. Всі справи сьогодні так чи інакше будуть пов'язані з фінансами. Доведеться віддавати борги, допомагати близьким родичам або робити пожертвування.